1925 рік. Видатний німецький нейробіолог Оскар Фогт отримав від радянського уряду доручення дослідити мозок однієї людини. Для цього в Москві навіть створили окремий інститут досліджень. У період з 25 по 1927 нейробіолог зробив понад 30 тисяч зрізів мозку, а процес аналізу та висновок описав на 153 сторінках та 15 альбомах. То що ж вони там шукали і кому належав цей мозок? Сьогодні ми підготували для вас справжню кримінальну історичну драму. Людина, про яку ми розповімо, прожила без сумнівів цікаве і небезпечне життя. Стрілянина по машині, напад жінки з револьвером, бомба у залі. Сьогодні ми говоримо про Майера з Мюнхену, Джейкоба Ріхтера з Британії і Вільяма Фрея з Німеччини. Хто ж усі ці люди? Насправді це один і той самий чоловік – Владимир Ульянов, або просто Ленін. Це людина-парадокс. Ідеолог, який знищував буржуазію, але носив швейцарські годинники – Генрі Мозер. Диктатор, який організував масові вбивства та репресії, але категорично відмовлявся від охорони. Людина, яка заради своїх цілей була готова пройти через мільйони жертв. Ви думали, що знаєте цю історію? Ви чули про революцію, про Радянський Союз, про Мавзолей. Але чи певні ви, що знаєте, ким Ленін був насправді? Наше відео не тільки про політику, воно про складну і суперечливу людину, яка жила в не менш суперечливі часи. Дві революції, громадянська війна, червоний терор, голод, мільйони жертв. Жахливий та кривавий період історії, про який варто говорити. Отже, вмощуйтеся зручніше, якщо, звісно, готові дізнатися правду. Сьогодні ми розповідаємо про Владимира Леніна. Симбірськ, 22 квітня 1870 року. У заможній дворянській родині народилася третя дитина. Батько Ілля Миколайович Ульянов, інспектор народних училищ, людина освічена і прогресивна. Мати Марія Олександрівна, німецько-єврейського походження, володіла 4 мовами. Як бачите, сім'я досить інтелігентна. Хлопчика назвали Владимир. Тоді ніхто не міг навіть подумати, що цей рудоволосий, енергійний малюк стане людиною, яка візьме участь у руйнуванні імперії, а також тисяч, мільйонів людських життів. Дід майбутнього Леніна був кріпаком, але його син Ілля вирвався з бідності за допомогою освіти. Закінчив Казанський університет. Потім була служба у Симбірську. Кар'єра. За 20 років він приймав участь у відкритті понад 450 шкіл у губернії. Отримав дворянство. Орден Святого Владимира. Владимир був третьою дитиною з 6. Старший брат Олександр, сестра Анна, потім нарешті він. Відмінник гімназії, золотий медаліст. Його вчитель, директор гімназії Федір Керенський давав йому найкращі характеристики. Іронія долі у тому, що син цього вчителя, Олександр Керенський, згодом стане ворогом Леніна у боротьбі за владу. Але все це потім, значно пізніше. Дитинство Владимира Ульянова можна назвати щасливим. Заможна родина, освічені і люблячі батьки, книжки, жодних ознак майбутнього революціонера і диктатора. Звичайний хлопчик з провінційної родини, що гарно вчився і любив грати у шахи. Але в січні 1886-го все змінилося. Коли Владимиру було 15, помер його батько. Ця смерть завдала серйозного удару по родині. Причому не лише з емоційного, а й з фінансового боку. Сім'я раптом втратила годувальника. Проте це була лише перша трагедія. Брат Владимира Олександр Ульянов потрапив у велику халепу. Здавалося, він теж мав усе, про що могла мріяти заможна російська родина. Молодий вчений з нагородами. Йому пророкували блискуче майбутнє у науці. Але замість лабораторії він обрав зовсім інший шлях. Олександр увійшов до групи студентів-терористів, які готували замах на царя Олександра III. Група називалася
терористична фракція партії Народної волі. У неї входило 15 людей. Серед них, до речі, був Броніслав Пілсудський, брат майбутнього лідера Польщі Юзефа Пілсудського. Група готувала динамітні бомби. План був простий. 1 березня 1887-го, у 6-ту річницю замаху на царя Олександра II, вбити його сина Олександра III. Така собі помста за реформи, які так і не сталися, за свободу, якої, на думку Олександра Ульянова і його спільників, так ніколи і не було. Але щось відразу пішло не так. Поліція викрила змову, усіх арештували. Можливо, хтось доніс, можливо, просто збіг обставин. Історія не зберегла точної відповіді. Суд відбувся досить швидко. Олександр Ульянов не став відмовлятися від своїх переконань. Навпаки, він виголосив пафосну промову, у якій захищав своє право на політичне вбивство. Він говорив про обов'язок інтелігенції перед народом, про право на боротьбу з тиранією. 8 травня 1887 року 5 з 15 членів групи були страчені. Олександр Ульянов серед них. Що відбувається з родиною Ульянових після цього? Сім'я перетворюється в родину політичного злочинця. Сусіди їх цураються, перестають вітатися. А що 17-річний Владимир? Є деякі свідчення, що коли йому повідомили про страту брата, він начебто сказав таке: ні, ми підемо іншим шляхом. Шлях брата був неправильним. Набагато пізніше, у 1906 році, в статті «Уроки московського повстання» Ленін напише дослівно таке. Цитата. «І партизанська війна та масовий терор безсумнівно допоможуть масам вивчити правильну тактику повстання. Соціал-демократія повинна визнати цей масовий терор і включити його у свою тактику». Кінець цитати. Смерть брата не викликала у нього жалю. Вона лише переконала його, що насильство має бути не точковим, а тотальне. Потрібні не десяток змовників, а мільйони. Не одна бомба, а тотальне та всеосяжне насильство. Є думка, що саме страта брата назавжди змінила щось у Владимирі. Той сором'язливий гімназист помер разом з братом на ешафоті. Народився інший, холодний і безжальний. У серпні 1887-го Владимир вступає на юридичний факультет Казанського університету. До речі, Казань – це колишня столиця колишнього Казанського ханства, яке було завойоване Іваном Грозним ще у 1552-му. Після захоплення татар виселяли, змушували приймати християнство, а мечеті знищували. Нині це столиця Татарстану, поневоленого Росією регіону. І саме тут навчався майбутній вождь більшовиків. У Казані він одразу потрапляє в атмосферу студентської непокори. 4 грудня 1887-го, всього через 3 місяці після вступу, Владимир бере участь у студентському протесті проти нових репресивних правил. Справа в тому, що Олександр III проводив досить жорстку політику щодо університетів. У 1884-му було запроваджено новий університетський статут, який повністю скасував автономію учбових закладів. Професорів і ректорів більше не обирали, їх призначала влада. Університетський суд взагалі ліквідований, а студентські організації повністю заборонені. Факультети права та філософії під жорсткою цензурою. Студенти вийшли на протести. Серед них був і Владимир. Ну, а результат передбачуваний. Майбутнього Леніна виключили з університету і навіть заарештували. Вислали в село Кокушкіно, недалеко від Казані, де жив його дід. Там Владимир провів кілька місяців під наглядом поліції. Що робить молодий юнак, якого щойно виключили з університету і заслали? Читає все, що потрапляє в руки. Особливо його захоплює економіст і філософ Карл Маркс. Так, той самий автор «Капіталу», дуже популярний на той час. Але труди Маркса для Леніна – це не була звичайна економічна теорія. Це була свого роду релігія, абсолютна істина, яку не можна ставити під сумнів. Він читав «Капітал» багато разів впродовж свого життя і вірив у Маркса з фанатизмом релігійного сектанта. Будь-хто, хто сумнівався у марксизмі, ставав його ворогом. Британський філософ Бертран Рассел, який зустрічався з Леніним у 1920 році, писав дослівно таке, цитата. Він був абсолютно нездатний припустити, що у Маркса може бути щось
неправильно. Таке відчуття, що Ленін не шукав істину, він уже знайшов її. У 1888-му йому врешті дозволяють повернутися до Казані. Але не в університет, тож він продовжує займатися самоосвітою. Нарешті у 1890-му, після численних клопотань матері, Владимиру дозволяють скласти екзамени екстерно, але вже у Петербурзькому університеті. Він здає все не одразу, за рік, і навіть отримує диплом з відзнакою. У 1893-му Владимир Ульянов переїжджає до Санкт-Петербурга. Там починає працювати помічником адвоката. Зазвичай він вів прості справи для клієнтів, які не могли добре платити. У листі до матері від жовтня цього року Ленін пише, що йому пообіцяли 70 рублів за справу, проте він не знає, чи заплатять врешті цю суму. Але юридична практика у будь-якому разі була для нього лише прикриттям. Він приєднався до революційної спілки, члени якої були переважно студентами технологічного інституту. Вражені його глибокими знаннями, вони прийняли його, і незабаром він став найстаршим членом групи. До осені 1894-го Ленін вже очолював робітничий гурток, який збирався на 2 години щонеділі. Того ж року Владимир зустрів жінку на ім'я Надя Крупська. Вона донька збіднілої дворянської родини, на рік старша за Владимира. З 1891-го Надя викладає грамотність і арифметику заводським робітникам у вечірній школі, як волонтер, а також поширює серед них марксистські ідеї. Їхня перша зустріч відбулася на Масляну, у домі якогось інженера в Петербурзі. Ззовні все виглядало як звичайна святкова вечірка з млинцями. По місту таких відбувалося тисячі. Але насправді це було замасковане зібрання молодих марксистів. Владимир був вражений промовою Наді на дискусії, а вона була вражена його знаннями теорії марксизму. Вони стають товаришами по боротьбі. Десь у цей же час Владимир знайомиться з Юлієм Мартовим, молодим марксистом, який згодом стане його головним опонентом і лідером так званих меншовиків. У 1895-му вони разом створять Союз боротьби за визволення робітничого класу. Це перша серйозна марксистська організація у Петербурзі. Вони разом друкують листівки, закликають до страйків, поширюють марксистські ідеї. Влада, звичайно, цього не терпить і не дрімає. У грудні 1895-го, під час підготовки першого випуску нелегальної газети «Робоча справа», поліція проводить облаву. Ульянова і інших лідерів Союзу заарештовують. «Робоча справа» мала стати першою марксистською газетою Союза боротьби. Провідна стаття закликала робітників до боротьби за політичну свободу. Але перший випуск, звісно, не вийшов друком. Його конфіскували під час обшуку. Владимира не засудили, а лише заслали до Сибіру на 3 роки. У лютому 1897-го він потрапив у село Шушинське на березі річки Єнісей в Красноярському краї. Умови, до речі, були не такі жорсткі, як описується, чи можна було б очікувати. Ленін може орендувати житло, полювати, рибалити, навіть займатися юридичними консультаціями для місцевих селян. Але найважливіше, він може читати і писати. У Шушинському Ульянов завершує свою головну економічну працю – розвиток капіталізму в Росії. Працює він з якоюсь маніакальною одержимістю. Щоранку, ще до того, як сісти за роботу, ретельно протирає письмовий стіл та книжкові полиці. Кожен олівець мав бути загострений і лежати строго на своєму місці. За словами біографа Віктора Себастіна, він суворо дотримувався цього режиму всюди і зовсім не терпів якихось відхилень. Вже зараз, через багато років, стає зрозумілим, а що саме Ленін розумів під революцією. Для нього це не було звільнення робітників від залежності працедавців. Це була диктатура. Він пише, що після революції потрібна диктатура пролетаріату. Що це значить? Сам Ленін пояснить значно пізніше, у 1906-му. Диктатура – це влада, яка спирається безпосередньо на насильство і не обмежена жодними законами. Погодьтеся, не схоже, що він мріяв про якусь демократію. Він хотів необмежену владу для однієї партії і відзначав терор як ефективний інструмент управління. У травні 1898-го до Шушинського приїжджає Надя Крупська, яку також засудили до заслання. Відразу після цього вона отримала таємну записку від Леніна через свою матір. Він запропонував Наді сказати, що вона його наречена. В такому випадку влада дозволила би їй приїхати до Ульянова в Сибір. Але була одна важлива умова –
пара мала одружитися відразу після її приїзду. Так і сталося. 10 липня 1898-го у місцевій церкві відбулася церемонія. Нареченій потрібні були обручки, але взяти їх ніде. Один з засланців, не засранців, фін Оскар Енгберг, виготовляє обручки з мідних монет, полірує їх до золотистого блиску. Свідками на весіллі були місцеві селяни. Чи справді вони кохали один одного? Крупська потім стверджувала, що так. Вона з трепетом згадувала їхній медовий місяць на засланні. Вони з чоловіку, цитата, з раннього ранку вчили Вебба. Потім разом переписували видання «Розвитку капіталізму». Іноді ходили вечорами на прогулянки. Їхні стосунки, за її словами, були сповнені поезії та молодої пристрасті. Але в лютому 1900 року термін заслання Владіміра закінчується. Крупська ж має ще відсидіти рік у Уфі. Владімір спочатку їде туди за нею, але потім залишає саму і відправляється за кордон. Зробити це не так просто, як здається. Потрібен дозвіл царської влади. Але Ленін під час свого заслання поводився чемно і тихо. Поліція не вважала його значною загрозою. Тому спокійно відпустила. 29 липня 1900-го він отримав паспорт і виїхав до Західної Європи. Його російський період закінчується і починається емігрантський. А влада ще не розуміє, кого саме випустила за кордон. Спочатку Ульянов їде у Швейцарію, потім Мюнхен, Лондон, Женева, Париж. У Парижі він, за даними британської історикині Хелен Рапопорт, відвідує повій. Там же він якось, за словами біографів, сильно напився. Взагалі, багато хто думає, що Ленін рідко пив. Насправді це не так. Ще у студентстві, працюючи помічником адвоката, Владімір був не проти випити кухоль віденського пива Жигулівського пивоварного заводу. Знайомий Леніна Михайло Сімьонов згадував, що Ульянова на Жигулівський завод водив його друг, революціонер Олексій Скляренко. Ось цитата. У Самарі він часто затягував Ілліча на Жигулівський завод, де в Альтанці над Волгою вони розпивали пляшку пива. Ілліч жартівливо називав його доктором пивознавства. Кінець цитати. Коли ж Ленін емігрував до Європи, якийсь час він любив ходити до знаменитої мюнхенської пивної Хофбройхаус. Її ж згодом відвідував і Гітлер. Від міцних напоїв майбутній вождь пролетаріату також не відмовлявся. Фінський комуніст Юрія Сирола, який у 1910-му обідав з Леніним в ресторані, писав: «Коли графін з горілкою прийшов до нас, я запитав у Леніна: ви дозволите собі перед обідом чарочку?» Ленін відповів: «Моя партія не забороняє цього». 17 років Владімір Ульянов проводить на еміграції, постійно переїжджаючи з країни в країну. Саме тоді він починає використовувати псевдонім Ленін. Чому саме Ленін? Можливо, через річку Лена у Сибіру, де він відбував заслання. А може просто тому, що непогано звучить. За кордоном Ленін об'єднується з революційною групою визволення праці на чолі з Георгієм Плехановим, Павлом Аксельродом та іншими ветеранами російського марксизму. Разом вони починають видавати нелегальну газету «Іскра». Друкують її у Ляйпцигу, потім переправляють в Росію через складні підпільні канали, через Фінляндію чи Швецію. За 3 роки газета «Іскра» вибудувала організаційну мережу. Агенти газети у Петербурзі, Москві, Києві та Харкові створювали іскрівські групи, які розповсюджували нелегальну літературу і підтримували зв'язок один з одним та з еміграцією. І ось настав час оформити ці розрізнені групи в справжню партію. У 1903-му відбувається з'їзд Російської соціал-демократичної робітничої партії, але на ньому стається історичний розкол. Ленін і Мартов сперечаються про структуру партії. Ленін хоче маленьку партію професійних революціонерів з залізною дисципліною. Мартов же велику, масову партію активістів. Відбувається голосування. 28 проти 23. Перемагає Мартов. Крупська тоді згадувала: Владімір був дуже збуджений, всі були дуже збуджені. Він, цитуємо, вигукував образи на адресу інших партійних членів. Взагалі, Ленін був людиною неконтрольованого гніву. Його спалахи люті лякали навіть найближчих соратників. У 1908 році на італійському острові Капрі він програв шахову партію співзасновнику більшовиків Олександру Богданову. Замість того, щоб просто прийняти поразку, Ленін надувся,
як маленька дитина. Письменник Максим Горький, який був свідком цієї сцени, пізніше писав, що Ленін погано прийняв програш і був в жахливому настрої. Того ж року Ленін писав Горькому листи, сповнені злості на Богданова. Там згадувалося, що Богданов ворожий та священник містицизму. Також Ленін писав, що не може і не буде розмовляти з такими людьми. Він навіть відмовився приїхати в гості до Горького, поки там перебував Богданов. Але після голосування 28-23 Ленін не здався. Він оголосив, що його однодумці – це більшість. Саме звідси потім піде слово «більшовики». Взагалі дуже іронічно і цікаво. Адже насправді Ленін опинився в меншості 23 проти 28. Але до більшовиків згодом приєднуються Крупська, Григорій Зінов'єв, той самий Йосип Сталін, Фелікс Дзержинський і багато інших діячів. Саме ті, які через 14 років захоплять владу у колишній Російській імперії. Є ще одна жінка, яка пізніше приєдналася до партії, і вона заслуговує на окрему згадку. Це Інеса Арманд. Французька революціонерка, феміністка, а пізніше більшовичка та близька соратниця Леніна. Наскільки близька? Листи між ними точно мають інтимний тон. Вони проводять разом багато часу. Інеса точно стала однією з найближчих соратниць Леніна до самої своєї смерті. Деякий час Ленін, Крупська та Інеса навіть жили втрьох, як сім'я. Спочатку у Кракові, потім у швейцарському Берні. До речі, у листуванні з Інесою Ленін неодноразово просить її допомогти з роботою серед українських соціал-демократів. Він просить її переконати їх відмовитися від ідеї окремої української соціал-демократичної партії. Для Леніна українське національне питання завжди було загрозою. Українських соціал-демократів, які виступають за окрему партію, він називав огидними, прогнилими, націоналістичними обивателями. До речі, навіть Інеса, здавалося би, його коханка, дорікала Леніну, що той пише їй листи повні звинувачень проти найближчих товаришів. Цікаво, що претензії Ленін мав навіть до власної сестри. Тим часом, у 1905-му в Петербурзі відбувається так звана мирна хода робітників. Вони йдуть до Зимового палацу, несуть з собою ікони, церковні хоругви і портрети царя. Хочуть передати петицію з проханням про реформи. За наказом з палацу солдати відкривають по натовпу вогонь. Приблизно 200 вбитих, 800 поранених. Це так звана Кривава неділя, початок Першої російської революції. Імперія вибухає. Страйки в Москві, Одесі, Варшаві та Баку. У жовтні царський режим оголошує маніфест. У ньому обіцяє Конституцію, цивільні права і виборчу думу. Частина опозиції задоволена і революційний запал потрошки слабший. Аж у листопаді Ленін повертається до Росії. Занадто пізно для участі в революції. Та й революції не вийшло. Царський режим контратакує. Репресії, арешти, страти. За рік понад 14 тисяч повішених і розстріляних. Ленін втікає. І знову їде за кордон. У 1907-му у місті Тифліс, який ми зараз знаємо як Тбілісі, група більшовиків на чолі з Йосипом Джугашвілі на прізвисько Сталін організовує пограбування інкасаторської карети. Вони викрадають 241 тисячу рублів. Це величезна на той час сума. Гроші йдуть на фінансування партії і революції. Публічно Ленін засуджує це пограбування, але гроші використовує. Ленін їде все далі і далі. Еміграція веде його через Женеву, місто, яке Ленін щиро ненавидить. Він називає її «проклята Женева». Одного разу він говорить Крупський: «У мене відчуття, ніби я приїхав сюди, щоб бути похованим». У грудні 1908-го Владімір переїжджає до Парижа, але і там йому не подобається. Ленін називає Париж «смердюча діра». Тут він подає до суду на автомобіліста, який збив його з велосипеда. Пізніше, у 1914-му, він скаржиться сестрі. Часто ми згадували період у Женеві, коли могли працювати краще, де бібліотека була доступнішою. Виявилося, у Женеві було непогано. Ленін приїжджає до Кракова в Австро-Угорщині. Хоче бути якомога ближче до кордону з Росією. У січні 1912-го на таємній конференції він нарешті робить те, до чого йшов 9 років. Остаточно відділяється від меншовиків. Обирається новий центральний комітет. Це був остаточний розкол в партії соціал-демократів. Тепер Ленін фактично створює свою окрему більшовицьку партію під повним особистим контролем. Він більше не хоче і не мусить узгоджувати жодних рішень з іншими
членами партії, так званими меншовиками. Тим часом починається Перша світова війна. У серпні 1914-го Ленін перебуває в містечку Поронін. Тоді це частина Австро-Угорщини. Австрійська поліція підозрює його у шпигунстві на користь Росії і заарештовує. Через 2 тижні його висилають до нейтральної Швейцарії. А Ленін виступає проти війни, називає її імперіалістичною. Закликає солдатів повернути зброю проти своїх урядів. Але більшість європейських соціалістів підтримують свої уряди у цій війні. Тож Ленін розриває по черзі зв'язки з усіма. І тоді приходять новини з Росії. 23 лютого 1917-го жінки-текстильниці Петрограда, колишнього Петербурга, вийшли на вулиці. Вони вимагали хліба. Москва потребувала 120 вантажних вагонів зерна на день, але отримувала лише 1/6 частину цієї кількості. Жінки, які працювали по 13 годин, поки їхні чоловіки і сини воювали на фронті, годинами стояли в черзі на морозі, аби купити хліб. До кінця дня до жінок приєдналися десятки тисяч робітників. 25 лютого страйк став всезагальним. Натовп штурмував поліцейські дільниці, роззброїв поліцію. Цар наказав розстріляти демонстрантів. 26 лютого війська відкрили вогонь. Десятки людей загинули, але це лише посилило обурення. 27 лютого полк за полком Петроградський гарнізон почав переходити на бік повсталих. Солдати відмовилися стріляти в народ. 2 березня цар Ніколай II зрікся престолу. 3 століття правління династії Романових закінчились. У Росії тепер тимчасовий уряд. На чолі спочатку з князем Львовим, а потім з Олександром Керенським. Так, тим самим Керенським, сином колишнього директора гімназії, де вчився Ленін. А Ленін тим часом у Швейцарії, дуже далеко від подій. Він в розпачі, революція відбувається взагалі без нього. Він 20 років готувався до цього моменту, а тепер ризикує залишитися поза історією. Треба терміново повертатися. Але як? Росія за 1000 кілометрів, довкола війна і через ворожу територію не проїдеш. І тоді з'являється несподіване рішення. Німецький уряд пропонує комуністам допомогу. Чому німці раптово допомагають більшовикам? Відповідь проста. Новий російський уряд вирішив продовжувати війну проти Німеччини. А німцям потрібно зовсім інше, щоб Росія вийшла з війни. І саме це обіцяють більшовики. Негайний мир. У квітні 1917-го німці дозволяють Леніну та 32 іншим більшовикам проїхати через Німеччину в опломбованому вагоні. І ще й дають багато грошей на переворот в Росії. На підлозі вагону крейдою проведена лінія. З одного боку сидять німецькі офіцери, які супроводжують вагон, з іншого – російські більшовики. Організатор подорожі – швейцарець Фріц Платтен крейдою перекреслив 3 з 4 дверей вагона і написав німецькою мовою «запломбовано». Вагон їде через усю Німеччину до Балтійського порту Засніц на острові Рюген. Далі до Стокгольма. Приблизно 60 годин у дорозі. Вагон чіпляють до різних потягів. Локомотиви змінюють на кожному кордоні. У Стокгольмі Леніна зустрічають місцеві соціал-демократи. Вони ведуть його до універмагу «Пуб», знаменитого торгового дому в центрі міста. Там вони купують Леніну новий костюм. За різними джерелами, там же він придбав і кепку. На фотографії з вокзалу Стокгольма Ленін ще в капелюсі. Це останнє зображення з капелюху. Після Стокгольму він носитиме виключно кепку. Вже 16 квітня Ленін прибуває на фінський вокзал в Петрограді. Він в Росії. Багато росіян сприймають таку співпрацю з німцями як державну зраду. Ще на вокзалі у Швейцарії група соціалістів кричить більшовикам услід: «Шпигуни! Німецькі шпигуни! Їдете додому за рахунок кайзера!» У квітні 1917-го Петроград кипить від революційного ентузіазму. Тимчасовий уряд обіцяє демократію, вибори і конституцію. А Ленін тим часом виголошує свої знамениті квітневі тези. Жодної підтримки тимчасовому уряду. Вся влада має перейти до рад робітничих і солдатських депутатів. Негайне припинення війни, націоналізація банків, конфіскація всіх поміщицьких земель і передача їх селянам. Це його заяви. Взагалі Ленін вмів досить майстерно виступати. Сталін, наприклад, про нього писав. Цитуємо: «У Леніна була надзвичайна сила переконання, простота і ясність аргументації, короткі і легко зрозумілі речення, відсутність позування,
запаморочливих жестів і театральних фраз, розрахованих на ефект. Все це робило промови Леніна вигідно контрастними до виступів звичайних ораторів. А далі Сталін продовжував. Що мене захопило тоді, це та непереборна сила логіки в його промовах, яка, хоч і була дещо стисла, міцно захоплювала аудиторію, поступово електризувала її, а потім, як кажуть, повністю підкорював. Сталін, звісно, лестив, але промови дійсно працювали. Більшовики набирали популярність, особливо серед солдатів, яким набридла війна, і робітників, які хотіли більше хліба. Липень проходив в стихійних демонстраціях. Більшовики підтримували їх, але у щось більше це не перетворювалося. Тимчасовий уряд, в свою чергу, звинувачує Леніна у німецькому шпигунстві і намагається його заарештувати. Ленін змушений ховатися. Він голить бороду, носить перуку, одягається фінським селянином. Переховується спочатку в Петрограді, а потім тікає до Фінляндії, яка на той час частина Російської імперії. Там, у підпіллі, він пише свою знамениту працю «Держава і революція». Тим часом події в Росії розвиваються швидко. У серпні генерал Корнілов намагається здійснити військовий переворот проти тимчасового уряду і повернути монархію. Керенський у паніці звертається до більшовиків за допомогою. Більшовики погоджуються та мобілізують робітників. Після цього їхня популярність ще більше зростає. У жовтні Ленін вирішує, що час настав. Він повертається до Петрограда у перуці і гримі та переконує Центральний комітет партії, що треба брати владу. Лев Троцький, голова Петроградської ради робітників, організовує військово-революційний комітет. Він був блискучим організатором, і саме Троцький фактично керуватиме переворотом. 25 жовтня 1917-го так звані червоногвардійці і революційні солдати зайняли ключові пункти Петрограда – вокзали, мости, електростанції. Опору майже не було. О 21:45 великий крейсер під назвою «Аврора» випустив холостий постріл. Це був сигнал до штурму Зимового палацу, де засідав тимчасовий уряд. Але насправді справжнього штурму не було. Більшість охорони взагалі розійшлася, а ті, що залишилися, здалися після кількох перших пострілів. Членів уряду заарештували. Радянська пропаганда пізніше перетворить це на епічну битву. У 1920-му вони навіть влаштують грандіозну реконструкцію штурму з тисячами учасників, танками та броньовиками. Але насправді нічого цього не було. Керенський встиг втекти, згідно з радянською пропагандою, у жіночому одязі. Однак насправді це теж всього лише міф. Того ж вечора відкривався другий всеросійський з'їзд рад. Ленін виходить на трибуну під бурхливі оплески, оголошує перші декрети. Вносить пропозицію усім воюючим країнам укласти мир без анексії і контрибуцій, а також розпочинає конфіскацію земель на користь держави, аж ніяк не селян. Створюється новий уряд – Рада народних комісарів. Її головою обирається Ленін. Наркомом закордонних справ стає Троцький, наркомом у справах національностей – Сталін. Так починається так звана радянська влада. Але є проблема. Колишня імперія розпадається на очах. У грудні 1917-го Фінляндія проголосила незалежність. В Естонії, Латвії та Литві сформувалися свої національні уряди. Польща частково окупована німцями. На Кавказі незалежні республіки теж. Грузія, Вірменія та Азербайджан. У Сибіру та на Далекому Сході білі генерали створюють антибільшовицькі уряди. Виходить, більшовики контролюють лише центральну Росію. У Києві тим часом утворилася Українська Народна Республіка. До складу парламенту Центральної Ради увійшли представники різних партій. Соціалісти-революціонери, соціал-демократи, соціал-федералісти, а також представники селянських, робітничих і військових організацій. Ще в червні 17-го року Україна проголосила автономію у складі Демократичної Російської Республіки. Важливо, це не була незалежність, це було бажання самостійно вирішувати внутрішні справи. Але Україна ставала республікою з власним урядом, парламентом і військом, хоча поки що залишалася у складі Федеративної Росії, за умови, що ця Росія буде демократичною. Вже 3 грудня 1917-го Ленін надсилає до Києва документ. Офіційна назва – Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради. У тексті красиві слова. Більшовики начебто визнають право українського народу на самовизначення аж до
повного відокремлення від Росії, але водночас висувають вимоги. По-перше, Центральна Рада має припинити роззброєння більшовицьких військових частин на території України. Це взагалі дуже цікаво, враховуючи, що роззброювали їх тому, що більшовики готували збройні повстання проти української влади у Києві, Одесі, Вінниці та інших містах. Також, згідно ультиматуму, Українська Центральна Рада має допомагати більшовикам в боротьбі проти контрреволюції. Зокрема, пропускати радянські війська через свою територію. Це ультиматум. Під виглядом визнання незалежності Ленін вимагав повного підпорядкування. Центральна Рада у Києві очікувано відреагувала відмовою. Вже 5 грудня 1917-го Ленін приймає постанову, в якій наказує вважати Українську Раду в стані відкритої війни проти радянської влади. Але це ще потрібно якось легітимізувати. І більшовики знаходять рішення. Якщо Центральна Рада в Києві не визнає їхню владу, треба створити іншу, правильну українську владу. Радянську. 24 грудня 1917 у Харкові відкривається так званий Всеукраїнський з'їзд рад. 124 делегати там були більшовиками. Інші з промислових східних регіонів – Донбасу, Кривого Рогу, Харкова, де працювало багато російськомовних робітників-мігрантів з Росії. Багато хто приїхав з Росії спеціально для цього так званого з'їзду. Лідер селянської спілки Микола Стасюк тоді прямо заявив, цитуємо, «Більшовики фальсифікують волю українського народу, віддаючи перевагу робітникам і солдатам, які навіть не є українцями». На цьому так званому з'їзді проголошується створення ще одної Української Народної Республіки – УНР-РАД. І обирається якийсь тимчасовий радянський уряд. Тепер у Леніна є свій кишеньковий український уряд. І можна допомагати йому в боротьбі проти буржуазної Центральної Ради в Києві. Очевидно, саме це має на увазі Путін і російська пропаганда, коли кажуть, що Ленін створив Україну. Насправді, справжня незалежна Україна вже існувала і боролася проти Росії. У грудні 1917-го більшовицькі війська вторгаються в Україну. Вони добре озброєні, мають артилерію і досвід громадянської війни. Українська армія тільки формується. Досвідчених офіцерів мало, зброї не вистачає. Тож 9 лютого 1918-го російська окупаційна армія захоплює Київ. Збройне вторгнення допомогло Леніну втримати Україну в орбіті своєї влади, але не вирішило головної проблеми. Національні республіки не хотіли залишатися під владою більшовиків. Тому, як бачите, 1918 для Леніна і його кліки починається не дуже вдало. Ще 1 січня, повертаючись після виступу в Петрограді, Ленін потрапляє під обстріл. В машині разом з ним їхала його сестра Марія Ульянова та той самий швейцарець Фріц Платен, який організував запломбований вагон для повернення Леніна у Росію через Німеччину. Коли пролунали постріли, Платен миттєво схопив Леніна за голову і штовхнув вниз. Куля пробила лобове скло автомобіля. Нападників так і не знайшли. За однією з версій, організатором був князь Дмитро Шаховський, колишній міністр тимчасового уряду. Ну а ця подія символізувала, яким складним буде для Леніна весь майбутній рік. Справа в тому, що хоча більшовики і отримали владу, вона була досить крихка. Опір наростав з усіх боків. На установчих зборах парламенту більшовики отримали лише 25% голосів. Більшість була за есерами, тобто соціалістами-революціонерами. 5 січня 1918-го установчі збори зібралися в Таврійському палаці в Петрограді. Більшовики вимагають, щоб збори визнали їхню владу. Ті відмовляються. В ніч на 6 січня більшовицькі матроси просто розганяють установчі збори. Ленін пояснює це досить просто. Ради – це вища форма демократії, ніж якийсь там парламент. Бо буржуазний парламентаризм – річ застаріла. Громадянська війна спалахує з новою силою. Білі проти червоних. Монархісти, ліберали, соціалісти – усі об'єднуються проти більшовиків. Тоді стається ще одна важлива, але дуже кривава подія. Колишній цар Ніколай II, його дружина Олександра і 5 дітей. Їх весь цей час тримають під вартою. Спочатку в Царському Селі, потім у Тобольську, далі в Єкатеринбурзі. У ніч з 16 на 17 липня 1918-го, приблизно о 1-й годині ночі, Яків Юровський, комендант будинку, будить царську родину. Каже, що в місті неспокійно, треба спуститися до підвалу заради безпеки. Сім'я спускається. З ними йдуть лікар, покоївка, кухар і лакей. Їх заводять у невелику кімнату в підвалі. Приносять стільці для царя, цариці і царевич. Раптом входить Юровський з загоном.
Він зачитує коротке рішення про страту. Ніколай отримує кулю в обличчя. Він падає першим. Потім починається бійня. Але хто віддав наказ про вбивство? Офіційно місцева рада. Навряд чи це відбулося без узгодження з вищим керівництвом. 30 серпня 1918-го в Москві Ленін виступає на заводі Міхельсона. Після промови йде до машини. Раптом наближається жінка і кличе його. Він обертається. 3 постріли. 2 кулі влучають. Одна в шию, одна в плече. Ленін падає. Стріляла Фанні Каплан. Їй 28 років. У минулому вже намагалася вбити царського чиновника, за що отримала 11 років каторги. За деякими даними, вона була майже сліпою. Чому вона це зробила? Ленін – зрадник революції, буцімто сказала Каплан під час допиту. Тим часом пораненого Леніна везуть в Кремль. Кулі в тілі. Їх занадто небезпечно виймати. Він виживе, але здоров'я буде сильно підірване. Каплан розстріляють майже одразу, 3 вересня 1918-го. Тіло спалять у бочці, щоб не залишилося жодних слідів. І щоб запобігти тому, аби місце поховання Каплан стало місцем паломництва. А Ленін боявся, що вона може стати мученицею. Через рік, до речі, відбувається ще один замах. У Москві мала відбутися зустріч партійних працівників. Анархісти знали, Ленін має виступити на цьому зібранні. Терорист Петро Соболєв прийшов на збори і кинув бомбу просто у натовп. Через кілька секунд пролунав вибух. 20 загиблих, 55 поранених. Але Леніна там не було. Він просто запізнився. Повертаючись до вересня 1918-го, через 5 днів після замаху Каплан, Ленін випускає декрет про червоний терор. Концентраційні табори для класових ворогів, масові розстріли без суду і слідства і необмежені повноваження для Леніна та його оточення. Хоча насправді терор почався набагато раніше. Ще 11 серпня 1918-го, за 3 тижні до замаху, Ленін надіслав телеграму до Пензи. Оригінал зберігається в архіві. Ось що він там писав. Цитуємо. «Повісити, неодмінно повісити, щоб народ бачив не менше 100 відомих куркулів, багатіїв, кровопивців, опублікувати їхні імена, відібрати у них все зерно, зробити це так, щоб на сотні верств навколо народ бачив, тремтів, знав, кричав. ПС. Знайдіть більш жорстких людей». Це не чиясь інтерпретація, це власні слова В.І. Леніна. Власноруч написаний наказ вбити 100 людей, публічно, для залякування. А 2 днями раніше, 9 серпня, він телеграфував до Нижнього Новгорода. Негайно запровадити масовий терор, розстріляти і вивезти сотні повій колишніх офіцерів, розстріли за зберігання зброї. Замах Каплан став лише приводом офіційно оголосити те, що Ленін уже й без того робив місяцями. Масові розстріли очолює Фелікс Дзержинський. Офіційні цифри говорять про більш як 12 тисяч страчених у період з 1918 по 20 рік. Але історики вважають, що реальна цифра у рази вища. Деякі оцінки доходять до 1 мільйона. Жертвами були колишні чиновники, офіцери, багаті селяни, також інтелігенція, яку підозрювали в невідомо чиєму шпигунстві. Ну і прості люди, які опинилися не в той час, не в тому місці. Створюються концтабори. Вони, до речі, є прообразом майбутнього сталінського гулагу. Але найстрашніше у цій історії – це, мабуть, придушення повстань. У 1920-му селяни Тамбовської губернії піднімають чергове повстання проти продрозкладки. Це насильницьке вилучення зерна. Ленін направляє туди понад 100 тисяч червоноармійців і віддає наказ придушити будь-якою ціною. У березні 1921-го в Кронштадті повстають матроси Кронштадтської морської бази. Це ті самі, які підтримали більшовиків у 1917-му. 3 роки по тому вони побачили, що насправді означає більшовицька диктатура пролетаріату. Голод, терор, концтабори. І вони зажадали того, що колись обіцяли більшовики. Влада радам, а не партія. А Ленін не міг цього дозволити, адже це був би кінець його диктатури. 17 березня починається штурм Кронштадту. Понад 10 тисяч червоноармійців було вбито та поранено. Після захоплення міста 500 повстанців розстріляно одразу. Ще 2000 страчено пізніше. Без суду. Приблизно 4 тисячі відправлено у концтабори. З особливою жорстокістю Ленін придушував повстання в національних республіках. Більшовики обіцяли право націй на самовизначення.
Німеччині, аж до повного відокремлення від Росії. Але коли після революції з'явилися незалежні держави, Ленін розглядав їх як загрозу і зраду. Після виведення німецьких військ більшовики знову вторглися до України. До зими 1920-го майже вся східна і центральна Україна, окрім Криму, знову були в руках Леніна. У квітні 1920-го Червона армія зайняла Баку, столицю Азербайджану. У грудні того ж року настала черга Вірменії. Вірменський уряд, затиснутий між турецькою армією і більшовиками, був змушений капітулювати. У лютому 1921-го за особистим дозволом Леніна було організоване вторгнення до Грузії. Грузинські меншовики намагалися створити там справжню демократію з вільними виборами, вільною пресою, незалежними профспілками. Все те, чого Ленін ніколи не дозволив би в Росії. Після тижня боїв Червона армія взяла Тбілісі і силою приєднала Грузію до радянської Росії. Усюди, куди приходили Ленін і більшовики, відбувалося насильство, репресії, придушення будь-якої незалежності чи свободи. Національні республіки втрачали цю свободу, місцеві уряди змушували капітулювати, а населення стикалося з терором. Скільки всього людей загинуло під час червоного терору і так званої громадянської війни, точних цифр немає. Оцінки варіюються від десятків тисяч до мільйонів. Найстрашніше те, що це не була просто жорстокість. Це була система. Ленін створив репресивний апарат, який Сталін пізніше розширить. Ленінське ЧК перетвориться на ДПУ, потім на НКВД, врешті на КГБ і ФСБ. Письменник Максим Горький, який добре знав Леніна, писав ще в 1917-му. Ленін і Троцький отруєні гнилою отрутою влади. Вони здійснюють жорстокий експеримент над російським народом. А вже згадуваний британський філософ Бертранд Рассел після зустрічі з Леніним у 1920-му залишив моторошний спогад. Цитуємо: «Спершу його сміх здавався дружнім, але поступово я почав відчувати його досить зловісним. У мене склалося враження, що він зневажає багатьох людей». Під час їхньої зустрічі Ленін розповідав Расселу про свою стратегію в селах. Як він натравлював бідніших селян на більш заможні. І раптом з задоволенням додав: «І вони швидко повісили їх на найближчому дереві». І почав сміятися. Рассел згодом запише у своїх спогадах: «Його гучний сміх при думці про ці різанини змусив мою кров холонути». Цікаво, що не всі вважали сміх Леніна таким зловісним. Ще перебуваючи в еміграції на Капрі, Ленін проводив час, займаючись риболовлею. Тоді старий італійський рибалка, який його бачив, казав: «Тільки чесна людина може так сміятися». Рибалки вчили Леніна ловити рибу на волосінь без вудки. Вони казали йому: «Смикай, коли відчуєш дрін-дрін», тобто тремтіння. Коли Ленін вперше зачепив рибину, то вигукнув з захопленням: «Ага, дрін-дрін!». З того дня рибалки прозвали його сеньор Дрін-дрін. Навіть після його від'їзду продовжували питати: «Як там наш Дрін-дрін? Цар його ще не спіймав?» Тобто Ленін, як і його сміх, був різним. У деякі моменти Ульянов поводився майже як звичайна людина. Принаймні тоді, коли не проводив жорстокий терор. Цікаво, що весь цей терор здійснювався нібито заради революційних цінностей, рівності і справедливості. Ленін виправдовував усе боротьбою проти експлуататорів, буржуазії. Але парадокс у тому, що сам Ленін зовсім не жив аскетично. 1 травня 1918-го його сфотографували з дружиною та сестрою після параду Червоної армії в Москві у дорогому лімузині. У тому ж місяці радянський уряд розпочав масову експропріацію автомобілів у буржуазії. Але сам Ленін при цьому продовжував їздити у розкішних автомобілях. Спочатку це були Benz, потім Рено. А в 1922-му Ленін придбав справжню перлину капіталістичної промисловості – Rolls-Royce Silver Ghost. За різними даними, у Леніна загалом було від 3 до 9 таких автомобілів. Один з них спеціально переобладнали гусеницями для їзди зимою, щоб можна було подорожувати з комфортом. На руці при цьому швейцарські годинники Генрі Мозер. Ті самі, які виготовляли для російської імператорської родини. Компанія виробляла елітні годинники, хронографи та календарі з фазами місяця. Генрі Мозер більшовики експропріювали у 1918-му, а Ленін продовжував їх носити. 2 пари – наручні і кишенькові. Обидві для царської аристократії. На руці людини, яка цю аристократію знищувала.
Ну а в 1921-му радянська Росія опинилася на межі катастрофи. Громадянська війна майже завершена, білі розгромлені. Здається, ніби перемога. Але країна в руїнах, а економіка майже повністю зруйнована. У тому ж році починається посуха, яка переросте в голод. Ця посуха, до речі, сильно вдарила по південних регіонах України. Але чи можна було уникнути голоду? Так, у північних областях врожай був добрим. Залишки зерна з попередніх років теж були. Достатньо було просто не вивозити продовольство з країни. Але Ленін робить протилежне. 18 травня 1921-го він оголошує: врожай на півдні чудовий, тому питання життя і смерті для нас зібрати 200-300 мільйонів пудів з України. Зверніть увагу на слова «для нас». Не для українців. Для нас це для Росії. У липні того ж року, коли люди вже помирали від голоду, більше 1,8 мільйонів тонн продовольства вивезли з України. Частину на експорт, за кордон, за валюту для індустріалізації. Частину до інших регіонів СРСР. З осені 1921 до серпня 1922 з України відправлено 1127 потягів з зерном. Куди? До Москви, Петрограда і Поволжя. Від 200 тисяч до мільйона українців померли від голоду. А тим часом Москва визнає проблему лише в Росії. Загалом від голоду тоді постраждало від 20 до 35 мільйонів людей. Померло, за офіційними радянськими даними, приблизно 5 мільйонів. Найбільше постраждали Поволжя, Урал і південь України. Люди їли траву та кору дерев. У містах панував канібалізм. Документально зафіксовано тисячі випадків людоїдства. Але найстрашніші документи були розсекречені лише в 90-х роках ХХ століття. 19 березня 22-го, під час голоду, коли люди їли траву і кору дерев, Ленін надіслав таємний лист Молотову. У ньому він писав про конфіскацію церковних цінностей. Саме тепер, і тільки тепер, коли в голодних місцевостях їдять людей і на дорогах лежать сотні, якщо не тисячі трупів, ми можемо провести вилучення церковних цінностей з найбільш несамовитою енергією. Чим більше представників реакційного духовенства нам вдасться з цього приводу розстріляти, тим краще. Кінець цитати. Уявіть собі цю логіку. Голод для Леніна був в першу чергу можливістю знищити священників. За даними істориків, від цієї кампанії загинуло приблизно 8 тисяч священників, монахів та монахи. Поки люди вмирали від голоду, Ленін просто продовжував свої репресії. Тим часом радянський уряд був неспроможний впоратися з ситуацією. Уже згадуваний письменник Максим Пішков-Горький звернувся з відчайдушним закликом до Заходу про допомогу. Йому відповів Герберт Гувер, майбутній президент США. Тоді він очолював американську адміністрацію допомоги. У серпні 1922-го ця організація годувала майже 11 мільйонів людей щодня. Американці привезли 768 тисяч тонн їжі. Без цієї допомоги загинуло б набагато більше людей. Але радянський режим ніколи офіційно не подякував американському народові. Ленін тим часом розуміє, щось треба змінювати. У березні 1921-го він оголошує нову економічну політику. Продрозкладка замінюється продподатком. Тепер селяни платять фіксований податок зерном, а залишок можуть продавати. Дозволена приватна торгівля і приватні підприємства. Щоправда, тільки дрібні. Що це, якщо не часткове повернення до капіталізму? І НЕП дає результат. Економіка починає відновлюватися. З'являються НЕПмани, тогочасні приватні підприємці. Життя стає трохи легше, але Ленін цього вже не побачить. 26 травня 1922-го у нього стається перший інсульт. Ленін в маєтку Горки під Москвою. Раптово втрачає здатність говорити і рухати правою рукою. За місяць до цього, 23 квітня, німецький хірург видалив кулю, що застрягла після замаху Каплан у 1918-му. Деякі лікарі припускають, що є зв'язок між операцією та інсультом. Інші говорять, що причина – це атеросклероз. Тим не менш, влітку 1922-го стан Леніна покращується. Він повертається до роботи, хоча б і обмежено. Але він розуміє, часу у нього мало. Починає замислюватися про свою спадщину, про те, хто прийде після нього. Його турбує Йосип Сталін, генеральний секретар партії з 1922-го. Посада здавалася технічною, адміністративною.
Але Сталін уже використовує її, щоб зосередити в своїх руках якнайбільше влади. Він контролює призначення кадрів по всій країні. 16 грудня 22 року у Леніна стався другий інсульт. Тепер уже серйозніший. Правий бік знову паралізований, мовлення серйозно ушкоджене. 23 грудня Ленін диктує заповіт. У ньому він дає характеристику всім лідерам партії. Про Сталіна напише дослівно таке: «Товариш Сталін, ставши генсеком, зосередив в своїх руках необмежену владу, і я не впевнений, що він завжди зможе досить обережно користуватися цією владою». А потім додасть: «Сталін занадто грубий, і цей недолік стає нетерпимим на посаді генсека. Тому я пропоную товаришам обміркувати спосіб переміщення Сталіна з цієї посади». 9 березня 23 року третій інсульт. Ленін втрачає здатність говорити, не може самостійно пересуватися. Крупська допомагає йому вчитися ходити заново, тримаючись за поручні, брати предмети, вимовляти окремі слова. Але він вже ніколи не повернеться до роботи. Хоча навіть перед смертю він продовжував віддавати накази. У 22-му році напівпаралізований ще встигне підписати документи про депортацію інтелігенції на так званому філософському пароплаві. Понад 220 вчених, філософів, письменників та їхніх сімей вигнали з країни. Ленін, сам інтелігент за походженням, називав інтелігенцію огидними лакеями буржуазії. А Троцький пояснив депортацію простіше. Ми вислали цих людей, тому що не було приводу їх розстріляти. Не було можливості терпіти. 18 жовтня 23-го Ленін востаннє відвідує Москву. Після цього залишається тільки на дачі, в Горках. А 21 січня 24-го о 18:50 за московським часом він там помер. Коли новина досягає Кремля, Сталін бере контроль над ситуацією. Він організовує похорон та виголошує промову, в якій клянеться виконати заповіти Леніна. Цікаво, що головного конкурента Сталіна, Троцького, на похороні немає. Він у той час був на Кавказі, лікувався. За однією з версій, Сталін надіслав йому телеграму з запізненням, так, щоб Троцький не встиг повернутися вчасно. За іншою версією, у запрошенні була вказана неправильна дата. Заповіт Леніна зачитають на 13-му з'їзді партії в травні 1924-го. Але його не опублікують. Сталін почне захищатися. Скаже, що виправиться. А потім заблокує публікацію аж до 1956 року. Тіло Леніна спочатку планували поховати, але Сталін і Політбюро вирішили інакше. Крупська протестує, але вдову ніхто не слухає. Професори Володимир Воробйов і Олексій Абрікосов проводять спершу тимчасове бальзамування. Для цього використовують розчин формаліну, гліцерину та ацетату калію. Тіло кладуть у ванну з льодом. Протягом кількох місяців 1924 року вчені розробляють унікальний метод довготривалого бальзамування. Архітектор Олексій Щусєв, той самий, чиїм іменем названа вулиця в Києві, будує спочатку дерев'яний мавзолей на Червоній площі, потім у 1930-му кам'яний. Тіло Леніна лежить там досі. Понад 100 років. Петроград перейменовують на Ленінград. По всьому Союзу встановлюють статуї Леніна. Тисячі і тисячі пам'ятників. Його портрети висять у кожній установі, кожній школі. Цитати з його творів стають святим письмом радянської держави. Створюється культ Леніна. Сталін використовує його для зміцнення власної влади. Він оголошує себе найвірнішим учнем Леніна. А далі починається зовсім інша історія, яку Ленін, звісно, вже не бачить. Той мозок, який німецький нейробіолог Оскар Фогт вивчав у 1925-му, так і не видав своїх таємниць. Фогт стверджував, що знайшов особливо великі пірамідні нейрони в корі мозку Леніна, що це пояснює буцімто його геніальність. Радянська влада використала ці висновки для пропаганди. Бачите, навіть наука підтверджує, що Ленін був генієм. Але сучасні неврологи скептично ставляться до цього. Розмір нейронів не визначає інтелект. До того ж, мозок Леніна був серйозно пошкоджений. Інсультами. Судини затверділи, атрофія тканин. Що ж насправді було у цій голові? На це нам важко відповісти, тому простіше подивитися на його дії. Ленін був злобним фанатиком, придушував повстання, знищував незалежні країни, встановлював терор, який коштував мільйонів життів. І все це заради влади. Його фанатизм перетворився на справжню криваву диктатуру, наслідки якої відчували всі наступні покоління. Аж до сьогодні. Він хотів змінити світ і змінив, але ці зміни принесли тільки страждання і смерть.
На сьогодні це все. Підписуйтеся на канал Історія для дорослих і також на канал Парадокс Криштопи. Купуйте мої книжки. Радіо Афродіта про повстанське радіо УПА і його диктора бельгійця Альберта Газенбрукса. Та Останні українці про українців у Польщі після акції Вісла. Підтримуйте нас на Патреоні донатами, ставайте спонсором на Ютубі. Не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!